Стихійне сміттєзвалище на території мікрорайону Нова Балашівка існує вже десятки років. Місцеві скаржаться на сморід та інші негативні наслідки подібного сусідства. Дана проблема існує вже, мабуть, років 20, і проблему цю самі ж люди і Нової Балашовки мікрорайону, і інші звозили сюди сміття і зробили несанкціоноване таку місце сміттєзвалище, де розповсюджувалися і бактерії, і віруси, і криси заводилися. Все воняє, пакети розливаються, криси бігають. Года два назад поставили ці контейнера тут, зробили площадку. І виходить, що мусор валять, колона машин йде, заїжджає зі старої Балашовки або сюди і валять самопроїзвольно, вроді тут полігон. За словами обурених жителів, останніми роками вони активно намагаються вирішити цю проблему. Проте поки не виходить. Близько тижня тому комунальники повністю прибрали ділянку, однак сміття з'являється знову. Деякі посадові особи вже вирішили це питання, прибрали це сміттєзвалище, але, на жаль, наші мешканці все ж таки звозять сюди сміття. Поставили шлангбаум, але через кладовище люди приїжджають і вивозять сміття. Я бачу, але я на пенсії їх не можу піймати. Була жінка тут, я не знаю, откуда вона штрафувала їх, але вона не може їх піймати всіх. Представники підприємства «Екостайл» нагадують, що вони вивозять сміття з прилеглих територій. Ми сміття забираємо на затверджених точках по дислокації збору твердих побутових відходів. Якщо це, наприклад, вулиця Салтикова, 14, тут ми забираємо сміття щовівторка. Сміття повинно бути на точці збору до 6 години ранку або напередодні ввечері. Машина під'їхала, забрала і поїхала. Дислокації, де знаходяться саме ці дислокації, ці точки по вулиці, по районам і таке інше, кругом приватному центрі, можуть десь дізнатися мешканці у голів квартальних комітетів. Також дізнатися можна на мапі, на сайті нашої компанії «Castel.ua». Вводите свою адресу і дивитесь найближчі точки дислокації, де ви зможете складати сміття для вивозу і захоронення. Коментар з приводу цієї ситуації від представників органів місцевого самоврядування отримати не вдалося. Богдан Шевченко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.